за те, що вони помнять Небесну Сотню, за те, що вони знають, що хлопці поклали своє життя, щоб краще всім жилося. І тому я хочу прочитати вірші сучасного автора. Його звати Василь Ковтун, і він написав такі вірші. «Не злий Майдан, не зраджуй душу, не вирви серце із грудей, благати і молити мушу за всіх розстріляних людей. Не злий Майдан, не зраджуй віру, не оскверняй священний храм, не дай сколисок пити з віру його нехрещеним щурам. Не злий Майдан, не зраджуй волю, не виривай з душі росток, не проковтнувши з густку болю жахіття зламаних кісток. Не злий Майдан, не зраджуй цілі, не підгинайся під катів, не дай тримати на прицілі іще живих твоїх братів. Не злий Майдан, не зраджуй пам'ять, не плюй на стежку домовин. Майданом по-живому плавлять, щоб згуртувати з пуповин». Це якби реквієм. Люди всі пам'ятають Майдан. З нього починалася Україна. Хоч Україні вже було 25 років, але воля ще не настільки була стверджена, як стверджена Небесною Сотнею. Тому що з цього часу починається новий час нашої рідної і любої України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! І Небесні Сотні тричі! Слава, слава, слава! Хочу сказати за хлопців, які з Майдану пішли і загинули. Любі мої, батьки їхні, пам'ятайте, що батьки Небесної Сотні будуть знати і пам'ятати вас завжди. І ми прикладемо сили, щоб про вас також пам'ятали, щоб про вас також знали. Тому що інакше нам жити не можна. Нам не можна сидіти в куточку і плакати. Ми повинні виховувати майбутнє покоління, щоб вони любили Україну і знали її. Слава Україні! Слово надається...